Є робота, працює в Україні. Нова економічна стратегія уряду стартувала. Про запуск проєкту повідомив прем'єр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Мова про державні гранти для створення власної справи, розширення малого і середнього бізнесу, нової кар'єри. Повинні створювати нові робочі місця, а також підтримувати економіку під час дії військового стану. Тому Кабінетом міністрів України було започатковано ряд ініціатив, які нададуть можливість діючим підприємцям, а також громадянам, які мають бажання започаткувати свою справу, отримати фінансування на так званий стартап. IT-сфера – як навчання, так і створення нового чи розширення діючого підприємства. Сільське господарство, зокрема садівництво та побудова нових теплиць. Переробні виробництва, своя справа у галузі сервісу, пошиття одягу, ремонту, пекарні тощо. Такі напрями бізнесу охоплює програма. Для Закарпаття це вельми актуально. На сьогоднішній день в Закарпатті 375 релокованих підприємств, під які, в принципі, приймаються і державні програми підтримки – і для того, аби забезпечити в першу чергу внутрішньопереміщених осіб роботою і, звичайно, не забути про тих людей, які постійно проживають на цій території і з якихось причин могли втратити свою роботу. Майже всі програми є підтримки, та вони орієнтовані на те, щоб створити нові робочі місця, тому додаються пільги керівництвом області, безпосередньо департамент економіки залучений в тому, аби отримувати підтримку ще від міжнародних організацій. Така організація, як Міжнародна організація праці, вона наразі, ми на етапі перемовин і в скорому часі, я думаю, підписання меморандуму стосовно також покращення сфери працевлаштування і зайнятості населення. Аби взяти участь у даній урядовій програмі, треба подати заявку на отримання грантів через портал «Дія». Також врахувати кілька критеріїв, за якими будуть обиратися претенденти на державне фінансування. А це від 100 тисяч гривень до кількох мільйонів. Варто додати, кошти будуть надходити не безпосередньо на рахунки підприємців, а за обладнання та устаткування згідно укладених договорів з постачальниками, каже Іван Заведняк. Надати підтверджуючі документи, що стосується їхніх планів, це і певна бізнес-пропозиція, бізнес-план, це відповідні підтверджуючі документи щодо місця перебування на даний час. Якщо вони релокувалися або змінили місце постійного проживання, то треба підтвердити теперішнє місце проживання даних громадян. Потім обов'язковою умовою також є це створення нових робочих місць, в залежності від тої галузі, де людина планує розпочати свою діяльність. Відповідно, і заповнюється заявка. Програма сприятиме підтримці та розвитку малого і середнього бізнесу, створення нових робочих місць, діяльність у правовому полі, наповнення бюджету та стимулювання економіки. І як наслідок її обороноздатності, що зараз ключове під час воєнного стану.